Зрив собі пеньок в траві, тренував на самоті. Захотілося їжачкою знадобитися пенькові. Давай, каже, разом жити. Добре, пень, відповідає, живий ти. А давай будемо дружити. Добре, в дружбі краще жити. Раптом підповзла гадюка і пенькові венче вухо шепотить. Живи зі мною, буде добре нам з тобою. Добре, пень відповідає. Місця поки вистачає. Але якось сталося так, що гадюку з'їв їжак. Що за шум? Пеньок питає. Я гадюку доїдаю. Добре, відказав пеньок. Здивувався такий жучок. Ми ж колись разом жили. Колись так, а тепер і така дружба буває. А чи хтось її бажає, щоб один дружбу шукав? Другий зневажав, або один дружбу пропонує, другий не шанує.